використання. Це абсолютно не вирішує нашу проблему. Ми шукаємо інші шляхи для суттєвої модернізації тролейбусного парку. Я вже говорив про те, що ми співпрацюємо тісно зараз з банком реконструкції розвитку європейським, яке дозволить нам закупити близько 40 нових тролейбусів, якщо все буде добре. Ну і паралельно, скажімо так, в процесі перемовини з румунською стороною, це з містом Бухарест, щодо передачі нам тролейбусів, які вони будуть зараз замінювати на нові за європейські кошти. Там достатньо хороші моделі тролейбусів, ми там були, дивилися, близько більше 100 машин там мають вік 8 років, близько 200 машин мають вік близько 15 років. Це виробництво Ікарус, тролейбуси. Попередня розмова в мене була вже з усіма зацікавленими особами. І з мерією Бухареста, і з прем'єр-міністром Румунії. Посольство наше нам допомагає. Я думаю, що це все має завершитися нормально, тим, що ми зможемо суттєво збільшити тролейбусний парк і вирішити для себе це питання хоча б на 10-15 років. Але